Час новин підсумки на п'ятому з оглядом всіх важливих подій цієї середи, 27 листопада. Топ-теми сьогодні такі. Перед тим, як залишити Білий дім, Джо Байден хоче допомогтися від Конгресу додаткових мільярдів для Києва. Ворог просувається вперед і окуповує дедалі більше української землі. Чого чекати на фронті найближчим часом? Курахове майже на 70% оточене ворогом. Як армійці тримають оборону на цьому напрямку? Росіяни бомблять Україну з літаків, які вона передала їм у 99-му році, щоб погасити газовий борг. Про Україну, війну і Путіна. Які таємниці у своїх мемуарах відкрила колишня канцлерка Німеччини? Гусак на ім'я Гоша. Має власну кімнату, гуляє з господаркою містом та навіть має спеціальне взуття на холодну погоду. Дональд Трамп обрав спецпредставника з питань України та Росії. Ним став Кіт Келлог, генерал-лейтенант сухопутніх військ у відставці. Йому належить один із варіантів плану завершення війни в Україні. Він передбачає якнайшвидше спонукання України та Росії до мирних переговорів і подальше озброєння та підтримку України під час переговорного процесу, щоб стримати Росію. Але підтримку нададуть лише, якщо Київ погодиться на переговори. Для заохочення Росії до перемов пропонують відкласти вступ України до НАТО на тривалий термін, а окуповані росіянами землі Україна повертатиме дипломатичним шляхом, який, ймовірно, завершиться після смерті Путіна. В попередній адміністрації Трампа Келлог був радником із національної безпеки віце-президента Майка Пенса. Про український ендшпіль Джо Байдена. Під завісу терміну президент США вимагає від Конгресу додаткових коштів для України. Про це пише видання «Політіко». Сума величезна – понад 24 мільярди доларів. Однак лише частину спрямують безпосередньо Києву. Чому так? А також як на ініціативу реагують політики-республіканці? Та чи є шанс домогтися від Конгресу фінансування? Антон Кучеренко розповість. Джо Байден спалює всі мости перед тим, як залишити Білий дім. Адміністрація зняла з України обмеження на далекобійні удари вглиб РФ. А наостанок планує домогтись від Конгресу додаткових мільярдів для Києва. Президент Джо Байден таємно звертається до законодавців із проханням виділити 24 мільярди доларів на допомогу Україні і відновити запаси американського озброєння, яке відправили на боротьбу з Росією. Ми отримали документ адміністративно-бюджетного управління Білого Дому, в якому коротко викладений запит про звільнення від витрат, відомих як аномалії. Їх адміністрація хоче додати до пакету законів про державне фінансування, який законодавці, ймовірно, ухвалять наступного місяця. Два помічники конгресменів підтвердили деталі пропозиції і сказали, що Конгрес отримав її у понеділок. 24 мільярди, але не все Україні. Дві третини президент планує спрямувати на відновлення запасів армії США. 8 мільярдів натомість розподілять безпосередньо для потреб українського війська. Джерела «Політіко» розповіли про це на умовах анонімності. Офіційних заяв від адміністрації Байдена поки не було. США продовжують розширювати допомогу у галузі безпеки для зміцнення оборони України на Сході та у відповідь на ескалацію з боку Росії, зокрема залучення військ із Північної Кореї. Це є предметом серйозного занепокоєння для всіх членів G7, оскільки це має вплив не лише на Україну, а й на безпеку Європи та Індотихоокеанського регіону. Поспіх «Білий дім» виправдовує приходом до влади Дональда Трампа. Адміністрацію непокоїть його план щодо України, який поки ніхто не бачив. Оточення обраного президента від ініціативи Байдена не у захваті. Одним із перших відреагував Ілон Маск. Байден запросив додаткові 24 мільярди доларів для України. Це ненормально. Більш гостро у соцмережах висловився сенатор Майк Лі. Закликав законодавців саботувати будь-яке виділення коштів Україні. Буцімто спонсорування перешкоджає мирному плану Дональда Трампа. Джо Байден щойно віддав мільярди доларів платників податків. В односторонньому порядку пробачив кредити Україні. Конгрес не повинен дарувати це йому для подальшого саботажу мирних переговорів президента Трампа. Будь-які вимоги Байдена щодо фінансування потрібно відхилити.
Трамп ще навіть не при владі. Його мирний план вкритий таємницею. Але обраного президента висувають на Нобелівську премію миру. І робить це не аби хто, а депутат національного парламенту. І не американського, а українського. Нардеп від «Слуг народу» Олександр Мерешко. Про це видання «Київ Індепендент» довідалось листа, адресованого Норвезькому Нобелівському комітету. Обґрунтував це рішення ролю Трампа у мирному посередництві на Близькому Сході. Антон Кучеренко, «5 канал». Україна очікує на рішучу та своєчасну реакцію НАТО на розширення Росією війни. Про це заявив Володимир Зеленський у телефонній розмові із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Окремий фокус діалогу – критична потреба України в озброєнні, зокрема у системах ППО. Я щойно говорив з Марком Рютте, генеральним секретарем НАТО. Вчора відбулася зустріч нашої ради Україна-НАТО через застосування Росією нової балістичної ракети. Сьогодні з Марком ми обговорили наявні можливості реагування необхідного посилення ППО України. Я назвав конкретні системи ППО, які нам потрібні, які можуть спрацювати. Ці системи ППО є у партнерів. Дуже важливо рішення саміту НАТО у Вашингтоні щодо ППО і щодо іншого постачання для фронту досі не реалізовані повністю. Ми дуже очікуємо цього. Ворог просувається вперед і окуповує дедалі більше української землі. Чому росіянам це вдається і чого чекати на фронті найближчим часом? Про підхід Києва до Курської операції і її вплив на український схід. І про плани переговорів за участю США, які можуть завершитися не на українських умовах. Більше в огляді 1008-го дня Великої війни. Матеріал Олексія Пасака. Просуваються з небаченою швидкістю. Листопад ще не закінчився. Окупанти встигли захопити ще понад 6,5 сотень квадратних кілометрів України. Лише минулого тижня 235 квадратних кілометрів. І це рекорд за весь 2024 рік. На дані аналітиків посилається агенція Reuters. Успіхи ворога пов'язані з боями всередині самої Росії. Таке пояснення мають українські військові експерти. Я це пов'язую особисто, моє бачення, це з Курською областю. І наші військові на умовах анонімності, звісно, що вони не хочуть мати певні проблеми з вищим керівництвом. Вони кажуть, що, на жаль, Курська область, вона дається в знаки. Там задіяні кращі з кращих наших підрозділів, туди йде забезпечення за першу категорію взагалі, а всі решта напрямків отримують забезпечення людей, техніку, боєприпаси за залишковим принципом. Жовтень місяць він відзначився втратою трьох доволі великих міст на сході: Курахівка, Селідово, Вугледар. І зараз от стоїть питання вже на днях, в днях вимірюється воно, втрата міста Курахова, бо ситуація дуже загрозлива, там дуже критична. На іншому напрямку росіян залишилося там від великої новосілки було буквально 6-8 кілометрів до того, щоб перерізати дорогу, яка сполучає з містом Курахова. Тому ситуація дійсно дуже складна. ЗСУ не вийдуть із Курської області аж до інавгурації новообраного президента США. Про це заявляють джерела української правди на Банковій. І поки Київ очікує на початок ймовірних переговорів, колишні учасники зустрічей на найвищому рівні мають сумніви щодо завершення війни, принаймні на умовах України. Про це екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба говорив в інтерв'ю виданню «Політико». Вважає, що Путін не налаштований укладати мир. А нейтральний статус України чи теоретичні поступки територіями, про які пишуть західні ЗМІ, не підтримують ані українська влада, ані українці. Раніше Зеленський заявляв, що розраховує побачити справедливий мир вже наступного року. Про реальні сценарії шляху до миру «5 каналу» говорили військові експерти. Ми зможемо мобілізуватися і просто переможемо Російську Федерацію на полі бою. І да, це закінчення війни. І друга складова – це Російська Федерація завдяки тиску міжнародних партнерів в різний спосіб, в різні там економічні, політичні, я не знаю, які там. І Росія просто стане невигідно, глибоко невигідно продовжити цю війну. Тоді вони просто припинять бойові дії, але не завдяки поразці і перемоги з нашого боку, завдяки тиску міжнародної світової спільноти. От такі варіанти. Тобто, перше, ми їх поб'ємо, друге, вони захочуть припинити. Ну, поки що вони не хочуть припиняти. Вони навпаки кажуть, що будуть посилювати і взагалі шантажують весь світ. Ну і те, що ми переможемо,
теж таких чітких ознак. Переможемо ми тільки завдяки, ще раз, зброї, ну, силам та засобам, тобто людям і зброї. Ну, поки що і з людьми у нас не все гладко йде, і зі зброєю теж. Олексій Пасак, 5 канал. Росія намагається взяти під вогневий контроль логістичні шляхи до Курахового. І окупантам це вдається. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. Проїхати у місто майже неможливо, але частина Курахового досі під контролем Збройних сил України. Військові експерти кажуть, що місто майже на 70% оточене ворогом і, певно, силам оборони доведеться звідти відійти. Як нині армійці тримають оборону на цьому напрямку, Ольга Калиновська розкаже. Моя бабушка б сказала, було буче, та нема куди. На розбите понівечене спалене ними ж Курахове росіяни не шкодують ні снарядів, ні людей. Окупувати місто у найближчі тижні для них завдання номер один. Особливості атак на цій ділянці фронту на Курахове ворог суне технікою. Танки, БМП, БТРи, мотоцикли, чого тільки не бачили захисники, які тримають тут оборону. Бачили і палили. Я спілкувався з друзями, з літунами, з FPV-шниками на інших напрямках стоять, то вони там розповідають, що вони там трьома FPV-шками чи двома крилами чергують, шукають хоч би один танк. Угу. Кажу, приїжджайте до нас, тут вони вас самі знайдуть. Та й нам довго чекати не довелося. Одну з атак в режимі онлайн ми зафільмували на відеокамеру. Три одиниці ворожої бронетехніки стартували у бік позицій захисників. Треба знайти ці коробочки, бо зараз вийдуть, чи не дай Бог до нас. А, бачу, тримай їх на прицілі. Оце мотолига маленька, ага. З десантом, а це беха велика, бачите, з десантом. Тоже. А скільки там може ходити з десанту? До 12 чоловік. Саме на штурм виходить її дільці? Саме так. Хочуть закріпитися, але не вдало. Це ще мало, каже командир батальйону. Якось йому та суміжним бригадам довелося нищити до сотні одиниць броні, яка з кількох напрямків одночасно рухалася у бік розбитого міста. Найбільший штурм – це, мабуть, те, що ми спостерігали. Це, знову ж таки, сусід справа. Це було 13 чи 12 танків в бойовому порядку, розгорнулися в бойовий порядок, плюс там 40 чимось ББМок, джипи і ці мопеди їхні. Вони рухались в пару напрямків, так само сусід зліва і в нашій зоні відповідальності, в зоні відповідальності бригади, якими прикомандировані. Але спільними зусиллями цей штурм був відбитий. Повторіть, не прийшло. Постріл! Старенька добра гвоздика, гаубиця калібру 122 мм, зброя, яка дістає і техніку, і живу силу росіян. Роботи у богів війни багато. І вдень, і вночі. Противник активізувався на всіх різних напрямках, зліва, справа, спереду. Мусимо працювати на всі, і наліво, і направо. Зазвичай скоро почне працювати майже на 360. Лізуть, дай Боже. По діпстейту можна подивитися, як взагалі пересуваються вони. Угу. Можна навіть предугадати, що вони хочуть, бо там видно вже, як вони хочуть, де кільце взяти. Тактику кліщів, яку окупанти успішно випробували під Покровськом, ворог застосовує і тут. Атакує по всій лінії фронту, а коли десь відчуває слабину, б'є у це місце доти, доки не прориває оборону. Так і рухаються метр за метром, залишаючи після себе кладовища техніки і людей. Щупають і, не дай Бог, знаходять десь маленьку дирочку, починають лізти, насищати, як мурахи на сахар. Тобто це, якщо вчасно їх не вибити звідти, вони розвивають свій успіх. Проти нас стоять ті самі бригади, 245-й, 205-й мотострілецькі полки. Час від часу їх підсилюють, то шторм Z, шторм В. Просування йде, однозначно, що в них більше техніки. Ворог не шкодує ні нічого, ні людей, ні техніки, ні технічних засобів. Він просто суне. От просто взяли і кинули, і йдіть. Стараємося, але все рівно ресурси в них набагато більше, ніж у нас. Опа, є. Джавелін. Хорош. Ну що, зараз побіжать і ті пітушки. Либо інлав, либо джавелін. О, гори помаленьку. Давай, маленький, зривайся.
А, прям чувака запалив, ніфіга. Вони ж зверху. Понятно, все, все, хай горять паскуди ці. Горить біжить. Красиво, диви, як. Клас. Так, це прям людина горить? Це водій горить. Водій танку. Це водій танку горить. Все. Ті три одиниці бронетехніки, рух яких ми зняли на відео, армійці знищили. Танк підбили бійці суміжної бригади з протитанкового ракетного комплексу. Екіпаж залишив машину, а техніка рухалася доти, доки не наїхала на мінне загородження. Танк без екіпажу їде просто на автопілоті. Скільки хватить палива в ньому? Може, приїде до нас, будемо мати тропарі. Та ну він спалений, наш він вам треба. Ще не повністю, ще їде на автоматі. Вон мінне загородження, зараз може бути вибух на ТМ-62. 40 тонн цього. Бабах, бінго, у вас сьогодні подвійний куш. Ольга Калановська, Дмитро Санін, Сергій Малін, П'ятий канал. Життя під ворожим вогнем. Окупанти не припиняють штурмувати українські позиції поблизу Оріхова на Запоріжжі. Не маючи успіху на лінії зіткнення, росіяни продовжують вкривати вогнем населені пункти області. У самому Оріхові не залишилося жодного будинку, який би не понівечили уламки бомб та снарядів. Попри це, у місті залишаються близько 500 цивільних. Як виживають під щоденними атаками? Репортаж Дениса Розенкова. Як вітіля, як сюди, кожен день летить, кожен день. Ту ніч, взагалі не градами, чи ураганами, чи чим його. Час, коли не чутно вибухів, тут рахують хвилинами. Звідси до передової менше, ніж 9 кілометрів. Але частина населення не залишає рідне місто. Чесно сказати, виїжджати немає за що, бо государство нам нічого не платить. Живемо за счет гуманітарки. І дещо там людям допомогти, пенсіонерам. На гроші посадимо та й зберемо. Попри фронтовому Оріхову росіяни щоденно гатять керованими авіабомбами, застосовують танки, ствольну артилерію. Головні запитання при зустрічі містян – чи всі цілі, чи ніхто не поранений. Ось по-сусідськи людей завалило, ночі витягували самі. Ось перед мостиком зліва хатина, дом розлетівся. Три прильоти було рядом з нашим домом. По сусідству сусідів розбило одну, другу, через дорогу третю. Була дуже шумна така. Стріляли гради. Вистрілів був всю ту ніч. В місті і досі залишаються понад 500 жителів, переважно пенсіонери. Виживають за рахунок власних господарств та гуманітарної допомоги, яку доставляють волонтери та рятувальники ДСНС. Отримують продукти та хліб, а ще обов'язково корм для чотирилапих. У складні часи тут особливо відчутна людяність. Безпритульних тварин годують майже на кожному подвір'ї. Скільки? Це не хватає дві собаки. Ну і отлично. Лена, і що? Ой, так давайте хочу, бо в мене 5 собак і 5 котів. Хоч по одному, чуть-чуть. А це щеня. Дякую. Дрова та пелети для опалення осель переважно отримують від благодійних організацій. Самотужки збирати хмиз не радять рятувальники. Майже всі посадки та лісосмуги навколо міста заміновані. Лежать, допустимо, ті самі, як називаються вони, ліпістки. Також касети є нерозірвані, також вони є з таймером, де не можна ходити. Це посадки, це, наприклад, густі кущі, також ці самі снаряди, іншого багато, дуже багато. За даними керівництва місцевої громади, в Оріхові понівечені та зруйновані майже 99% приватних будинків. В місті немає жодної вцілілої багатоповерхівки. Пані Зоряна на своїй вулиці залишилася сама. Усі сусіди виїхали. Жінка каже, залишається вдома, попри те, що вже кілька разів була поранена. У мене два осколки, зробили неудачну операцію, дуже болить нога. І ще два осколки сидить. Має 4 осколки і 2 контузії. Як стверджує пані Зоряна, єдине, що зараз підтримує її морально, це віра в українську перемогу. І каже, це дає сили виживати в прифронтовому місті. Це постійно, що не дібралося. От віра, це постійне, що не дібрали в нас. У мене точно ще не дібрали. Страху нагнали. Брехати не буду. Після того, як ракета прилетіла, страшно стало жити. Але віра ще осталася. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал. Росіяни бомблять Україну з літаків, які вона передала їм у 99-му році, щоб погасити газовий борг.
Серед них бомбардувальники Ту-160, з яких окупанти запускають крилаті ракети. У бойовому складі ворожої армії їх 6, з'ясували журналісти проєкту «Схеми». Ці літаки росіяни використали під час останнього масованого обстрілу по енергетиці. Що відомо про Ту-160 і чи змогли б вони змінити хід Великої війни? Віталій Залевський розповість. Так, російські пілоти Ту-160 тренуються атакувати українські міста ракетами. 8 таких бомбардувальників Київ передав Москві 25 років тому, щоб погасити борги за російський газ. Щонайменше 6 із них у бойовому складі російської армії, з'ясували журналісти схем Радіо Свобода. Росіяни їх перефарбували і дали нові назви. А вже у перший день Великої війни з цих бомбардувальників запустили крилаті ракети. І цей літак може літати там на відстані 12 тисяч кілометрів, 25 годин зможе там знаходитися в повітряному просторі. Насправді це така дуже доволі потужна машина з урахуванням того, що вона має 2 бомбові цики 6-метрових, що дозволяє нести, наприклад, в радянській комплектації дозволяло нести 12 ракет Х-55, зараз дозволяє нести 12 ракет Х-101. Відомі імена російських льотчиків – колишніх українських бомбардувальників. Їх ідентифікували розслідувачі схем. Серед них Олег Скицький, який керував літаком з українським бортовим номером 11. Воєнний злочинець, відповідальний за численні жертви і руйнування в Україні. Зокрема, біля колишнього українського бомбардувальника раніше давав інтерв'ю командувач дальньої авіації РФІ Сергій Кобилаш. Саме він віддав наказ бомбити дитячу лікарню «Охматдит». Тоді 2 людей загинули, ще понад 30 постраждали. За воєнні злочини Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Перше після тривалої перерви бомбардувальник Ту-160 вилітав 17 листопада. Тоді росіяни загалом запустили 120 ракет різних типів, які атакували енергетичну інфраструктуру. Бомбардувальник Ту-160 росіяни використовують значно рідше, ніж іншу стратегічну авіацію. Це останній радянський стратегічний літак, який, в принципі, технологічно на той час був перевершенням можливості Радянського Союзу. Але проблематика з двигунами НК-32 полягає в тому, що ці двигуни можуть працювати лише 3 тисячі годин. Тобто це замало для літака, який може, в принципі, літати на 12 тисяч кілометрів, 24 години може знаходитися в повітряному просторі. Тому вони їх частково намагалися вберегти. Істотно допомогти у війні Україні бомбардувальники Ту-160 не змогли б, каже експерт. Величезні за розміром літаки, що в перші дні Великої війни стали б ціллю як у повітрі, так і на аеродромах. Російська Федерація користується своєю перевагою в чому? В території вона має можливість підняти ці літаки, відтягнути їх за позначку 1000 кілометрів, щоб Україна до них не дотягнулася. Давайте переграємо ситуацію наступним чином. Наприклад, все-таки відбувається війна, ці літаки, наприклад, 20 штук знаходяться десь там на аеродромі, не знаю, там, в Дніпрі, там, не знаю, там, в Кропивницькому. В перші дні війни ви повинні розуміти, що росіяни в першу чергу гатили по цим літакам. Вони великі, швидко в повітря їх не підняти. Передання літаків та ще понад півсотні ракет відбулося без погодження Верховної Ради. Схеми розшукали в архіві угоду між Кабінетом міністрів України на чолі з Валерієм Пустовойтенком та урядом РФІ за керівництва Владіміра Путіна. Тоді потужне озброєння росіяни отримали за заниженою вартістю. Окрім переданих владою України літаків Ту-160, схеми також виявили 3 Ту-95МС. Це Красноярськ, Севастополь і Зборськ. Саме такі нові назви українські бомбардувальники отримали вже на РФІ. Віталій Залевський, 5 канал. Війну між Ізраїлем та Ліваном офіційно завершили. Сторони домовилися про припинення вогню. Ізраїль зобов'язався вивести війська з Лівану, однак пообіцяв відповісти силою на порушення домовленостей. У Бейруті також обіцяють не обстрілювати сусідню країну. Про деталі угоди та реакцію світу розкаже Ярослава Годзеневська. Щасливий гомін на вулицях Лівану. Міста та села заполонили затори. Сотні мешканців повертаються до своїх домівок. Перемир'я набуло чинності о 4-й годині ранку за Києвом. Радісну новину повідомив президент США Джо Байден. Переконує, жодна країна не хоче, щоб ця війна тривала. Країни уклали угоди за посередництва США і Франції. And so the United States
27 листопада о 4-й годині ранку за місцевим часом бойові дії на лівансько-ізраїльському кордоні припиняться. Це має стати постійним припиненням бойових дій. Те, що залишилося від Хезболи та інших терористичних організацій, не загрожуватиме знову Ізраїлю. Протягом наступних 60 днів ліванська армія і сили державної безпеки розгорнуть і знову візьмуть під контроль власну територію. Терористичній інфраструктурі Хезболи на півдні Лівану не буде дозволено відновитися. І протягом наступних 2 місяців Ізраїль поступово виведе свої залишки сил. Цивільне населення з обох сторін незабаром зможе безпечно повернутися до своїх домівок. Мирна угода передбачає, що за 60 днів бойовики Хезболи мають залишити зону між кордоном Лівану та річкою Літані. Їх замінять 5 тисяч військових ліванської армії, які забезпечуватимуть порядок і заборонять створення нової військової інфраструктури. Ізраїль поетапно виведе свої війська, а США, Франція та ООН стежитимуть за дотриманням умов. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що готово виконувати угоду про припинення вогню і гостро реагуватиме на будь-які порушення з боку ліванських екстремістів. Він додав, що Ізраїль збереже повну військову свободу дій. Чому ми повинні припинити вогонь зараз? З 3 основних причин. Перша – ми повинні зосередитись на іранській загрозі. Друга причина – дати нашим військам перепочинок і поповнити запаси. І я кажу це прямо. Не є таємницею, що були великі затримки в поставках зброї та боєприпасів. І третя причина припинення вогню – це розведення фронтів та ізоляція Хамасу. З 2-го дня війни Хамас розраховував на те, що Хезболла воюватиме на його боці. Коли вона зійшла з дистанції, Хамас залишився сам на сам у цій битві. Ліванська сторона також коментує перемир'я з осторогою. Вже не раз такі угоди порушували, хоча й зазначають, це історичний день для Лівану. Благословенний Ліван, я звертаюся до вас, коли ми завершуємо історичний момент, який був найнебезпечнішою фазою, що переживала наша країна. Повертайтеся до всіх тих сіл, сповнені надії та волі, яку ворожа машина не змогла зламати і перемогти в розпалі протистояння. Бо це ваша земля, якій ви віддали невимірну любов. Це справді новий день, який завершує один із найважчих етапів страждань, які довелось пережити ліванцям у своїй сучасній історії. Він насправді був найжорстокішим, але водночас і найнадійнішим. Конфлікт між Ізраїлем та Хезболою загострився після початку війни в Газі 2023 року. Поки Ізраїль активно воював з палестинським угруповуванням Хамас, Хезболла, яку підтримував Іран, почали атакувати Ізраїль з ліванського кордону. Спроби укласти мир точилися давно, однак успіху вони не мали. Миротворцями виступали Єгипет, США та Катар. Однак їхні зусилля не призвели до тривалого припинення вогню. Ця угода відкриває нову главу для Лівану, переконаний президент Франції. C'est le feu agréé ce jour entre Israël et le Liban. Я хотів би привітати угоду про припинення вогню, якої досягли сьогодні між Ізраїлем і Ліваном. Це результат зусиль, докладених ізраїльською і ліванською владою після тривалих місяців. Вони тісно співпрацювали зі Сполученими Штатами під керівництвом президента Джо Байдена. Це перемир'я має дотримуватися в довгостроковій перспективі, щоб відновити безпеку ліванського та ізраїльського народів і таким чином відновити суверенітет. Привітала з укладанням угоди й Україна. В МЗС наголошують, це важливий крок до миру та регіональної стабільності, який допоможе запобігти гуманітарній катастрофі у Лівані. Однак, можливо, це не остання новина про мир на Близькому Сході. Агенція AFP повідомила, посилаючись на власні джерела, що, ймовірно, наступним перемир'ям може укласти і Хамас – палестинська екстремістська організація. Вони буцімто заявили, що готові до перемир'я у Газі. Ярослава Годзиневська, 5-й канал. Рубль може впасти до 120 за долар вже до кінця року. Про це говорять фахівці, з якими поспілкувалася агенція Reuters. Російська валюта вже впала на 24% від початку серпня. Центральний банк РФ намагається вжити заходів, зокрема підвищити облікову ставку. Нині вона становить 21%, однак падіння триває. Рубль пробиває позначку 114 за долар.
Причин поглиблення кризи одразу декілька. Однак, одна із них – це відтік капіталу з російського фондового ринку. За рік він впав щонайменше на 20%. Відіграли роль і економічні санкції проти фінансової системи РФ. Вони ускладнили торговельні операції у нафтовому і газовому секторах. Обмеження спричинили дефіцит валюти. Чи могла вона запобігти війні проти України? Чи таки шукала компромісні рішення з російським агресором? Що вдалося на міжнародній арені, а що вважає провалом своєї політичної кар'єри? Спогадами поділилася колишня канцлерка Німеччини. У мемуарах із назвою «Свобода» Ангела Меркель пригадує, як важко було вести діалог із тогочасними світовими лідерами. Вважає, що Путін переоцінив свої можливості і ні за що не переможе у війні проти України. Що ще приховано на сторінках «Свободи»? Меркель, дивіться далі. Її називали «залізною фрау» – жінкою, яка змогла повернути Німеччину до економічного розквіту та об'єднати Європейський Союз, попри політичні та фінансові хитавиці. Хоч багато хто не погоджувався з її гострою політикою, навіть затяті вороги та критики дослухалися до її думки. Що відбувалося за лаштунками великої політики Ангели Меркель, тепер може дізнатися кожен. Колишня канцлерка розповіла про це у своїх мемуарах. Так, я довго і з нетерпінням чекав на цю книгу. І тепер, звичайно, я хотів бути одним із перших, хто її отримає. Звичайно, я сподіваюся на цікаві деталі, які з'явилися за 16 років на посаді федеральної канцлерки. І, звичайно, на жарти або довідкову інформацію, яка допоможе нам сьогодні краще зрозуміти, як ухвалювали рішення в той час. «Свобода. Спогади 1954-2021» – це оповідь від народження і до закінчення роботи на посаді канцлерки. Чимало фрагментів у книзі і про Україну. Меркель переконана, Київ не програє у війні з Москвою. Напад Путіна – це фатальна помилка. У листопаді 2021 року вона востаннє взяла участь у саміті Великої Сімки у Римі. Вже тоді європейські лідери непокоїлись про скупчення військ на кордоні з Україною. Але фізично з лідерами ані Росії, ані Китаю не вдалося поговорити через пандемію. Це й віддалило Путіна від міжнародної спільноти, припускає Меркель. У будь-якому разі, я вважаю, що він, Володимир Путін, повністю переоцінив свої повноваження. І водночас я пишу, з чого ми почали. Не варто його недооцінювати, тому що він демонструє люту і сувору рішучість. У момент sieht's aber ja so aus, als verlöre die Ukraine den Krieg. Das denke ich nicht und das hoffe ich nicht. Я так не думаю і сподіваюся, що це не так. Я цього не бачу. Я також дуже свідомо пишу, що Росія не повинна виграти цю війну. Таке пояснення не дуже переконливе, кажуть оглядачі. Адже контакт із кремлівським диктатором телефоном тримали до останнього дня перед вторгненням. Та й після атаки багато європейських лідерів зберігали бажання потеревенити з агресором. Що мене найбільше зацікавило і здивувало, оскільки ми знаємо її позицію, так це зв'язок, який вона проводить між коронавірусною кризою і початком війни в Україні. Вона каже, що прямий контакт із Путіним став неможливим через коронавірусну кризу. І вона стверджує протягом всієї книги, як і нинішній федеральний канцлер, що особистий контакт необхідно підтримувати. Це, за її словами, також надзвичайно важливо в політиці і на найвищому рівні, але фактично стало непотрібним через коронавірусну кризу. І одна з теорій, вона не каже, що це єдина причина, полягає в тому, що Путіну дозволили, так би мовити, віддалитися, тому що він вже не зустрічався із західними політиками. Політика пошуку компромісу із Путіним не виправдала себе, визнає Меркель. Вона була серед тих, хто був проти надання плану дій щодо членства для Грузії та України на саміті НАТО в Бухаресті. За кілька місяців потому, у серпні 2008 року, Росія напала на Грузію. У 2014-му захопила український Кримський півострів і почала наступ на сході України. Хоча тоді Україна називала себе позаблоковою державою і про членство в НАТО не йшлося. Меркель вважає, нерозширення Альянсу –
А згодом так звані мінські домовленості та зустрічі у нормандському форматі, які вона активно просувала, таки допомогли відтягнути повномасштабну російську війну проти України. І нині вважає, що усім партнерам України, окрім військової та економічної підтримки, також варто обмірковувати можливі дипломатичні підходи для вирішення ситуації в Україні. Я пишу в цій книзі про те, що, на мою думку, разом із підтримкою України залучили всі сторони. Це не лише Україна, але й ті, хто їй допомагає і підтримує. Вони повинні думати про те, якими можуть бути дипломатичні рішення. І я вважаю, що з огляду на той факт, що новообраний президент США Дональд Трамп обійме посаду в січні, ще важливішим є, щоб європейці, які підтримують Україну, мали уявлення про те, що для них можливо, що для них прийнятно, а що ні. Це дуже-дуже важливо, на мою думку. Свого часу Меркель активно підтримувала будівництво газогону «Північний потік-2». Багатомільярдний проєкт труби дном Балтійського моря в обхід України. Він так і не запрацював. А європейським країнам поступово таки довелось відмовитись від російського газу. Але на той момент це була вигідна пропозиція, пише Меркель. Хоча Путін завжди тиснув, шантажував і погрожував. Пригадує момент, коли той ледь не спустив на неї лабрадора. З цим доводилось миритися, щоб отримати економічні вигоди. Передусім для Німеччини. З одного боку, йшлося про дешевий газ, що було добре для німецької економіки. З іншого, я не хотіла розривати всі економічні зв'язки з Росією. Така була ситуація, і навіть озираючись, я не переконана, що якби не було «Північного потоку-2», Путін, можливо, не напав би на Україну. Нині ж європейським країнам радить не розслаблятися, а посилювати НАТО. І в жодному разі не втратити серед партнерів США. Адже новообраний американський президент може віддалитися від трансатлантичної співпраці. Путін може скористатися слабкістю. Надійна форма стримування в осяжному майбутньому – це стримування всередині НАТО. Європа не може зробити це самотужки. Росія є найбільшою ядерною державою у світі, або принаймні такою ж потужною ядерною державою, як Сполучені Штати Америки. І саме тому існує велика зацікавленість в тому, щоб Європа і Сполучені Штати працювали тут разом. А ще радить уважніше поставитися до Китаю, адже той нині є союзником саме Росії. І для того, щоб втримати геополітичну рівновагу, Європа має бути єдиною проти нових викликів і мати у союзниках Сполучені Штати. Михайло Прудник, Антон Кучеренко, «П'ятий канал». Подарувати надію на гарну усмішку. У Львові маленьких пацієнтів із щелепно-лицьовими аномаліями консультувала відома лікарка із США. Ортодонтка приїхала в Україну уже вдруге. Ділилася досвідами з українськими колегами. Медики спільно розробляли індивідуальні плани лікування пацієнтів із найскладнішими аномаліями. Анастасія Єрмоловська продовжить. Ольга Трещук тримає на руках донечку Вікторію. Нині у малечі черговий важливий етап у тривалому лікуванні. Бо дівчинка народилася з двосторонньою розчиненою губи. Ми оперувалися тут 4 місяці. І сьогодні прийшли, щоб знати наші подальші дії стосовно ортодонтичного лікування. Я підписана на сторінку міжрегіонального центру, і я побачила, що є, що до нас, що приїжджає саме ортодонт, і ми знаємо, що нам потрібна неоконсультація. Декілька місяців тому львівські хірурги успішно прооперували Вікторію. А нині її огляне відома американська ортодонтка Шеріл Андерсон Кермін, яка приїхала в Україну, щоб допомогти українським дітям із найскладнішими щелепно-лицьовими хворобами. Водночас лікарка відзначає високий професійний рівень українських колег. Я хочу відзначити чудову роботу українських медиків. Ми працюємо як партнери і продовжуватимемо цю співпрацю. Цього разу ми зосередилися на передопераційній підготовці. Це пошук найбезпечнішого способу, щоб оперативне втручання минуло легше та естетичніше. Лікарка приїхала в Україну не вперше. Вона вже була з благодійним візитом в нашій країні. Цього разу консультуватиме та оперуватиме пацієнтів. А ще, каже, сподівається, що приїздитиме і надалі. Я була тут півтора року тому. Ми розпочали нашу співпрацю завдяки організації, яка допомагає пацієнтам із пластичними проблемами по всьому світу. У нас є плани розвитку. Ми засмучені через війну, але робимо все можливе, щоб підтримати ваших лікарів і допомогти вашим дітям.
За час візиту лікарці вдалося проконсультувати 20 дітей. Спільно з українськими колегами розробили індивідуальні плани лікування пацієнтів. Основний напрямок, який ми тут розвиваємо, це є вроджені вади обличчя. В основному це є розчілені губи і піднебіння. Як я вже казала, це є досить часто патологія, зустрічається 1 на 700-800 пологів. Медики кажуть, лікування щелепно-лицьових недуг – тривалий процес. Пояснюють, такі патології потребують не лише хірургічного втручання, а й постійного спостереження медиками. Тож у малюків індивідуальні комплексні плани лікування до 18 років. Починаючи від народження, це налагодження і дихання, і системи харчування. Потім послідовно є певна схема, послідовно починаючи з хейлопластики, операції на губі, і все далі триває до косметичних операцій в віці 18-20 років. Усі послуги американська ортодонтка надавала безоплатно. Лікарі кажуть, найбільша винагорода за їхню працю – гарне самопочуття малюків. Тож усмішка маленької Вікторії – найкраща подяка. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, 5 канал. Не у пташні, а в квартирі. У Дніпрі жінка тримає домашнього гусака, який став її вірним компаньйоном. Птах на ім'я Гоша має власну кімнату, гуляє з господаркою містом та навіть взуває спеціальне взуття під час холодів. У містян незвична пара викликає як подив, так і захоплення. З господинею та птахом познайомилася її Наталія Москаленко. Пані Галини – вечірня пробіжка на стадіоні поблизу будинку. Біжить жінка у товаристві домашнього улюбленця – Гоші. Гусака вона купила на місцевому ринку в Дніпрі. Каже, дуже хотілося, щоб вдома ще хтось був, бо живе сама. Чотирилапого друга не хотіла, більше душа лежить до пернатих. Поки не пожаліла. Поки що не пошкодувала. Поки що. Багато хто запитує, ти що, різати його будеш? А коли? Вже пора. А я кажу, я його купувала не для того, щоб різати і їсти. Удома пані Галина створила для Гоші комфортні умови. В нього є особиста кімната у двокімнатній квартирі. Їсть птах інколи кашу, а інколи й зерно з базару. Я це йому вже 5-літрову каструльку ставлю. Він там носа полоще, булькається. Купатися він чомусь не любить. Торік на дачі я купила йому великі ночви. Кілька разів покупався і все. Влітку разом з Гошею пані Галина на дачі. Взимку приїздять до Дніпра. Разом ходять у справах, у магазин, лікарню, аптеки. Тож, щоб лапки у пернатого не мерзли, власниця пошила йому взуття. Взутий птах викликає неабияке зацікавлення в перехожих. Я думаю, йому добре, він щасливий. Тут побачили на соколі. Не підходили, не запитували? Ні. Ні, ми теж були з собакою. Я побоялася, що собака може його вкусити. Пані Галина вже звикла до уваги містян. Щодня по декілька годин вони гуляють з Гошею. Дехто підходить, знайомиться, а дехто і засуджує, каже жінка. А от дітям Гоша подобається. Поруч зі стадіоном школа, тож після уроків гусак зустрічає своїх фанатів. Орнітолог Олександр Пономаренко запевняє, така дружба між свійським птахом та людиною цілком можлива. Це птахи з високорозвиненою нервовою діяльністю, раз. По-друге, вони соціальні, два. І само собою, що така дружба між людиною і гуською, вона цілком реальна. Крім того, домашній улюбленець допомагає не почуватися самотнім. До того ж, гусаки розумні і не варто недооцінювати їхні здібності. У них прекрасна пам'ять фотографічна. Гуси, коли мігрують, то вони орієнтуються на великі орієнтири, вони знають всі висотні будівлі в нашому місті, коли мігрують, вони знають напрямок основних вулиць, знають село Дніпра, і обличчя людей вони теж пізнають. Фахівець каже, якщо хтось вирішив завести собі гусака як домашнього улюбленця, то варто добре поміркувати, бо птах має особливості поведінки. Наприклад, він може кусатися або щипати, що для нього є нормальним. Однак господарі іноді сприймають це як агресію. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал. Цією доброю історією завершимо сьогоднішній випуск. Віримо в Україну, в наші Збройні Сили і один в одного. Неодмінно побачимось на 5-му.